що ви закінчили і здобули знання в стінах рідної Альма-Матер, професійні навички, ви ще закінчили вищу моральну школу. За цей рік саме студентство, саме ви, підняли український народ на боротьбу з злочинним режимом. Почали революцію гідності. І я вітаю вас з тим, що ви навідмінно здали такі іспити з таких предметів, як патріотизм, справедливість, чесність, любов до батьківщини. Дуже непростий і в дуже тривожний час ви починаєте своє доросле життя. Але цього не треба боятися. Адже це не тільки велика відповідальність, великі виклики, але й велика можливість застосувати свої знання на благо нашої України, на благо рідного міста. І в цьому вам обов'язково допоможуть ваші батьки, і ваші наставники-викладачі. І все у вас вийде. Ви будете гідними громадянами України і гідними громадянами Європи. Слава чернівцям і слава Україні! Досвід показує, що багато з вас розійдуться світами. Я хотів би на початку вашої довгої, щасливої, життєвої ниви побажати, щоб ви ніколи не забували рідний університет, ніколи не забували і пишалися нашим містом, містом, де пройшли найкращі ваші роки. Хочу побажати вам всім здоров'я, вашим родинам, викладачам, родинам викладачів і, саме головне, миру нам усім. Адже від вчорашнього дня ми з вами будемо будувати нову Україну. Вільну, незалежну, європейську. Дякую всім.